На столі лежить свідоцтво про позашкільну освіту з образотворчого мистецтва, атестат з високими балами та дві відзнаки. Це документи Мілени. Дівчина в дорозі, скоро приїде. Школа зараз не працює в звичному режимі, але дистанційно робота триває. І ми не можемо вручити дипломи так, як ми це робимо завжди. Ми це завжди робимо урочисто, на шкільному подвір'ї, під музику, з квітами, з кульками кольоровими, з подарунками, з щасливими батьками та їх дітьми. Приміщення майже порожнє, окрім кількох співробітників, зазвичай тут зараз під час війни нікого немає, до ряду стоять мольберти на стінах, підлозі, в коридорах роботи вихованців школи. Вперше мене сюди привів мій дідусь і сказав, ти будеш малювати. І ось, 4 роки малюю. Колись було складно, тому що багато завдань було, не тільки завдань по художній школі, а й просто по школі і якісь доповнительних. Ну, получалось. І от, є. Не доїхали до виставки та ще не завершені роботи Марії. Дівчина зі своїх 15 років 9 малює. Цікавиться дизайном одягу. Вірить, що ескізи з паперу перевтіляться в сукні для жінок та одяг для чоловіків в реальному житті. Розповідає, дистанційно працювати важко. Тобто важко не відволікатися від улюбленої справи на побутові речі. Тут ми малюємо різні натюрморти. Графікою олівцями робимо різні натюрморти з допомогою красок, як гуаш, акрил, іноді маслом малюємо, аплікації та дуже багато чого всього різного. Взагалі я вже закінчила навчання, 4 офіційних років у художній школі, але зараз я навчаюся ще 2 роки, які є додатковими, щоб поглибити знання. Загалом до початку війни тут навчалося близько 400 дітей. Займалися від 6 до 12 годин на тиждень, в залежності від своїх можливостей. 4 роки повний курс – це малюнок, живопис, композиція, історія образотворчого мистецтва, скульптура та художня обробка деревини. Плюс 2 роки – доповнений, це за бажанням, тобто поглиблений. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.